Геннадій Корбан повернувся додому. Це стало можливим завдяки рішенню Дніпровського районного суду міста Київ, яке суддя Чаус виніс 15 березня. О пів на шосту вечора вівторка оголосили, а о 23-й того ж дня політика вже зустрічали біля його домівки. Серед інших і наша знімальна група. Оплесками і привітальними вигуками зустріли Геннадія Корбана під будинком активісти-шанувальники, які чекали на нього попри пізню годину і холодну погоду. Втомлений політик був небагатослівним, про своє ув'язнення не говорив, лише казав дякую тим, хто на нього справді чекав. Я хочу всім побажати внутрішньої свободи, впевненості в собі і вірити во щось краще. Суддя Дніпровського райсуду міста Києва звільнив пана Корбана з-під варти. Він не може залишати своє місце перебування без дозволу слідчого. Звичайно, на всі слідчі дії він має прибувати, на виклик суду він має прибувати. Ну, це вже набагато краще, ніж тримання під вартою, ми так розуміємо. Мені здається, що у слідства немає вже достатніх доказів, щоб обґрунтувати тримання під вартою. Батько політика не може назвати цей день щасливим. Каже, за щастя мав би звичайний день, без попередньої історії з арештом і ув'язненням. Ну, в нашому державі все можливо. Політика – це грязне діло. Я вважаю, що воно взагалі не заслуговує і не заслужено було. Це просто судилище, яке війде в історію, я думаю, нашого судопроизводства. Активісти, які зустрічали пана Геннадія, називають подію знаковою. Символічність в тому, що ми, можливо, це одне з тих, скажімо так, знакових подій для України, коли ми бачимо арест патріота і освобождення. Ну, це трудно назвати освобожденням, але, тим не менше, це з'являється можливість якоїсь свободи, спілкування з людьми. Рішення суду – домашній арешт без контролю електронним браслетом строком до 15 квітня. Політик має цілодобово перебувати за місцем проживання. Такі умови. Алевтина Варава, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.